Є в нас іще одна гостя, з якою зараз залюбки поспілкуємося і почуємо іще раз. Не вперше і не востаннє в нашому ефірі співочу українську мову. І цьому є 100% підтвердження, адже це письменниця та поетеса Леся Степовичко. Пані Лесі, вітаю вас. Ви на прямому зв'язку із нами. Чи чуєте мене? Доброго дня. Чую вас добре. Дуже приємно, що ви приєдналися до нашого марафону. Пані Лесю, звичайно, що ви є тією людиною, яка насаджує цю любов до української мови, до України. Ми вас знаємо вже дуже довго і дуже давно. Нам дуже приємно, що ви сьогодні з вами. Ваше ставлення до того, що трапилося? Ну, хочу звернутися до вас, і до земляків. Дорогі дніпряни, дорогі січеславці, ніхто, направду, до останньої миті не міг всерйоз подумати, що, можливо, в 21 столітті такі імперські замашки, щоб замахнутися на цілий багатомільйонний народ, на його землю і сказати: «Вас немає, ми тут, і ви наша частина, вас немає». Це, звичайно, це війна, і сьогодні другий день війни, і звичайно, що наші серця переповнені тривогою і відчаєм, і навіть страхом. І це я не приховую, страшно усім, тому що навіть якщо сидіти вдома і не падають ракети і бомби, але ту валізку треба готувати і якби чекати цього сигналу тривоги. Я хочу звернутися до вас з таким проханням. Подивіться, які оптимістичні новини і приклади надходять про героїзм наших бійців, наших солдатів, надходять з фронту. От такий вчора перший день війни. Віталій Скакун. Це на Кримському перешийку сталося. Це морський піхотинець, інженер, матрос. Там виникла ситуація, коли танкова ворожа колона мала перейти місточок і ступити на нашу землю. І тоді цей інженер Віталій Скакун, герой, визвався замінувати міст. Було рішення підірвати той міст. Він виконав завдання, передав по зв'язку, що він це виконав, і в ту ж мить пролунав вибух. Він вчинив цей героїчний вчинок і загинув. Сьогодні передають новини, що льотчик-пілот ас, його прізвище не називається, і це правильно, це є, може, і військова таємниця, підбив сам 6 ворожих літаків. І він продовжує зараз літати і робити свою справу. Я хочу сказати, що нам страшно, нам тривожно, але ми повинні бути достойні цих хлопців, цих наших родичів, друзів, наших дітей, які пішли самі. Зараз переповнені військомати, стоять в Дніпрі величезні довгі черги, яких ми вже давно не бачили, 30 років. Це черги добровольців записуватися, йти на фронт. Уявляєте, якими ми оточені людьми, героями. Це ангели світла. І вони кажуть: ми переможемо, ми відстоїмо, ми захистимо. Оце я закликаю вас бути гідними, не боятися, не тривожитися, а підтримати. Ми як цивільне населення, як в тилу, ми повинні бути достойні нашої армії і оцих наших посланців, яких ми відірвали від своїх сімей, від своїх сердець, від своїх домів. У них є мами, у них лишились діти, жінки, і вони безстрашно йдуть. То чому ж мусить бути страшно нам в тилу? І дозвольте ще таке сказати. У мене ще є час? Так, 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 пані Лесю, ми заслухалися традиційно, але я одразу зверну вашу увагу, що про ці героїчні вчинки ми неодноразово сьогодні говорили і продовжимо, звичайно, що протягом нашого марафону їх висвітлювати і показувати приклад всім нашим мешканцям. І якщо десь нас хтось дивиться, можливо, із ворогів, щоб вони боялися наших солдат, які вчиняють такі речі. Я б хотіла привітати ще товариство своїм віршем. Можна? Так, звичайно, залюбки. Колись у Москві жив такий відомий поет Євгеній Євтушенко, який написав колись вірша «Хотят ли русские войны?». І то був такий, знаєте, гарний вірш, що його поклали на музику, і багато хто його співав, і то була улюблена пісня. А ще була така пісня «Київ бомбили», що там нам сообщили, що почалася війна. І от у мене запитання, що ж оці
Оці ворожі колони, що ж вони забулися? В них такий короткий історичний досвід і пам'ять, що вони забулися, і тепер вони саме прилетіли і бомблять цей Київ. І я Євгену Євтушенку відповідаю своїм віршам, який я написала в 2014 році, який я читала і бійцям, і волонтерам, і студентам, і на демонстраціях, і на мітингах, і прочитаю зараз. Тримаймося. Чи хочуть москалі війни? Спитайте ви у сарани, що налетіла на наш край, і Шевченків запалила рай. Чи хочуть москалі війни? Спитайте ви у сатани, що сів на троні у Кремлі, і біду приніс моїй землі. Де ви взялись, зелені чоловічки, на наші голови, на наші кораблі, на землі наші, предківські, правічні, і все, що цвіло й росло на цій землі? Навіщо увійшли у нашу хату і потоптали мальви у дворі? Синів ховає Україна мати, і сняться кулемети дітворі. Так ось який ти справді русський мір, так ось яка ти руська весна. Благословляє патріарх Кирил, і входить в Україну сатана. Палають села і горить Донбас, стоїть, мов скеля, батальйон АТО. Ці хлопці леви, кожен справжній ас. З такими не здолає нас ніхто. Та тільки бронік в них лише один на трьох. І на трьох всього по автомату. З зубами рвуть отой чортополох. Відваги їм не позичати. Тримайтеся, синочки золоті. Тримайтеся, гвардійці, оборонці. Нехай вас оминають кулі ті, вертайтеся живими, добровольці. Програє демон, скінчиться війна, повернем Крим і відбудуємо міста. І розцвітуть героїв імена. Героям слава і вічна слава ця. Чи хочуть москалі війни? Скоріше лихо промайни. Чи хочуть москалі війни? Спаси нас, Боже! І сохрани. Тримаймося, дорогі дніпряни, січеславці, ми переможемо. Наша батьківщина Україна, мати і батько наш Дніпро чекають від нас бойового духу. Ми переможемо. Несамовито круто. Пані Леся Степовичка була щойно з нами на зв'язку. Дякуємо дуже. Залюбки, буде нагода і ще раз з вами поспілкуємося і ще поговоримо. Та, можливо, навіть ще й разом зможемо почитати ваші вірші.